На Волині незаконно нарубали лісу на 2,5 мільйони гривень. Деревокради орудували у Національному природньому парку Цуманська пуща. Під пилку пустили понад 6 сотень дерев, серед яких і цінні породи. Поліції кажуть, працювала приватна фірма, вона орендувала землю лісових угідь і нищила там дерева. За це лиходіям загрожує 7 років ув'язнення. Службові особи одного із підприємств, яке знаходиться на території Національного парку Цуманська пуща і є лісокористувачем, самовільно самі собі виписують лісорубочні квитки і на підставі яких здійснюють порубку лісу різних пород дерев. Вже вилучено близько 50 кубічних метрів лісодеревини різних порід дерев. Крім цього, вилучено бухгалтерську документацію, документацію, яка вказує на незаконну діяльність